Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху та з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо плести новорічний чобіт з резинок на гачку. Для цього нам знадобиться трохи білих резинок, червоні резинки та гачок. Поїхали! Беремо гачок та одну червону резинку, накручуємо його на гачок в 3 оберта. Ось так. Тепер пару білих на гачок та скидаємо накручені червону. Ось так. Надягаємо на гачок назад. Ще пару червоних та протягуємо всі ці резинки. Та ще пару червоних та протягуємо. Ось так. Тепер заводимо в крючок в нашу першу петлю накручену. Ось так. Беремо пару резинок та протягуємо тільки оцю накручену резинку. Беремо ще пару та тільки першу пару резинок протягуємо. Так. Тепер знов пару червоних резинок і тепер протягуємо усі резинки та надягаємо на гачок. Тепер знов пару резинок та протягуємо. І тепер пару білих та протягуємо. Тепер одну білу протягуємо та зав'язуємо. Так. Тепер тако треба надати йому форми, розтягнути трохи. Ось такий новорічний чобіт у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!